лет, если не больше. Оно там известно сейчас. Я просто... Заповідь. Да. Якому роду поховайте мене на могилі? Заповідь. Серед степу широкого, а не в країні мілі, щоб лани широкополі та Дніпро та кручі, було видно, було чути, як криве ревучий, як понесе з України у синю воду кров ворожу. У тоді я і лани, і гори усе покину, та й полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та й вставайте. Кайтани порвите і врожою золою кров'ю волю укропити і мене. В сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудь.